На Черкащині придумали, як мотивувати молодих сільських медиків на два села – Білозір'я та Ірдиня. Це майже 10 тисяч жителів. Лікарня є, але персоналу не вистачає катастрофічно. Станіслав Кухарчук розкаже, як переконують фахівців залишатися у селі. Ну, важкувато, ну, справилися ж, да? Медсестра Любов Тараненко втомлено розставляє медичні картки на поличку. Сьогодні у них з сімейним лікарем тяжкий ранок. Прийняли 30 пацієнтів. По обіді прийматимуть дітей. Штатний педіатр на виїзді. Він виходить на щеплення, по школах, по садиках. Це дуже все воно відключаються вони, а на прийом виходить нагрузка більша, бо всі ж тоді сюди на прийом. Ця маленька лікарня первинної медицини після об'єднання громади Білозір'я і Ірдиня обслуговує понад 9 тисяч людей. Навантаження на медиків шалене. Фахівців катастрофічно не вистачає. Особливо лікарів сімейної медицини. За штатним розкладом їх має бути 9, а фактично лише 6. 4 з яких – пенсіонери. Ночі кашляєш? Так, особливо ночі дуже сильно кашляє. Уродженка Харківщини Ірина Лужко приїхала у Білозір'я півроку тому за бюджетним розподілом. Молодому лікарю сімейної медицини треба відпрацювати у сільській лікарні щонайменше 3 роки. Дівчина зізнається, думала, що потрапить у пекло, але тепер планує залишитись. Громада запропонувала безплатне житло і гідну зарплату. Багатьом однокурсникам, каже, пощастило менше. Винуждені самостоятельно іскати собі жилье, і зарплати не особо високі, хоча й обіцяють всім піднімати мінімальну, але тим не менше, по факту не у всіх це відбувається. І бували, розподіляли, що просто жити в лікарнях. Новеньку відомчу квартиру Ірина отримає ось тут. Це колишнє приміщення старої школи. Зараз воно більше нагадує фешенебельний будинок. 4 квартири з окремими санвузлами, кухнями і великими кімнатами. Будівлю реконструювали за рахунок бюджету розвитку об'єднаної сільської громади, щоб заохотити молодих лікарів. Скоро придбають і завезуть сюди меблі. Щось сюди придумати, можна куточок розмістити тут, телевізор. Телевізор ще поки громада? Ні, телевізор поки що громада кошти не виділяє на це. А ще з сільського бюджету у Білозір'ї планують підвищити молодим лікарям зарплату до 9 тисяч гривень. Потім громада візьметься і за оснащення лікарні. Ми написали декілька проєктів і подаємо в різні напрямки, в різні фонди, щоб оснастити робоче місце по табелі оснащення, що повинен мати сімейний лікар. Щоб приїхали гарні люди, гарні фахівці. Бажання працювати у Білозір'ї вже виявилось 10 молодих лікарів. У сільраді кажуть, прийняти всіх не зможуть, тож будуть проводити конкурс. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.